Пане Романе, так видається, що, зокрема, Пригожин і вагнерівці, і ті десантники, які там разом з ним воюють, хто там ще є з їхніх еліт, що вони скоро поб'ють всі рекорди, які, можливо, по встановленню дедлайнів. В чому феномен Бахмута? Який місяць росіяни ламають об нього зуби? Чи це тому, що вони Артемовськ питаються взяти, а не видається, бо він все-таки Бахмут? Насправді Кацапня намагається Бахмут взяти ще з грудня попереднього року. І як показує, що вони там сточують свій бойовий потенціал, сточують весь свій наступальний потенціал. І з того ж грудня попереднього року Кацапи там втратили в живій силі вже більше 100 тисяч осіб особового складу. Це і вбитими, і 200-ми, і 300-ми. Та все ж, це для порівняння, це вже навіть більше, ніж середньостатистична армія в Європі. І то він робимо з цього висновок, що для кацапської влади, того для того терористичного режиму, який там людське життя, воно не варте нічого. Для них снаряд він дорожчий, ніж життя їхнього терористичного того шакала-бійця. Та все ж, Бахмут б'ється, Бахмут тримається. Те, що вони там заявляють, що щось вони тут візьмуть, ну, власне, візьмуть не Бахмут. Сточується там бойовий потенціал, сточується там, знищується ордою, орда та навала кацапська, і Бахмут стоїть б'ється. Що можна сказати сьогодні про ефективність того угруповання, яке, зокрема, працює на бахмутському напрямку, російське? Та? Ми розуміємо, що воно перемелене і фактично їх там підсилюють, ким бодай можуть вже підсилити. Але чи можуть вони працювати вкупі? Чи є там оце військове злагодження серед них? Тому що казали, що вони намагаються вмиритись там, щоб взяти Бахмут. Чи є від того якийсь результат? Ну, власне, те, що там зброд, який це повна ми ще з батальйон «Свобода», коли перебували на позиціях, зараз ми на бойовому злагодженні, то там був повний збрід, це і ті недобитки вагнеров, це ті частково мобілізовані, це якісь на швидку руку підготовлені, так би мовити, їхні дешевешники, яких, знову ж таки, там велику частину яких мобілізували, і десь там 5 днів в глибинки кацапів вчили якомусь крокувати, і потім кинули в цю м'ясорубку під Бахмут, де в більшості свої там життя того шакала, якого перекинули на бахмутський напрямок, триває не більше 5 днів діб. Потім він відправляється на цей мучительний концерт до Кобзона, як правило. Ніякої комунікації в них немає між собою, ніякого розуміння, як вести бойові дії, як тактика боєведення бойових дій в них немає. Вони валять просто артою, валять живою силою. Це стара жуківська радянська тактика з заваленням м'ясом. І зараз от вже трошки одновітнили, це ще додавання сталі арти. Ну, коли говорити до прикладу, да, про Пригожина, тому що він фактично є обличчям тієї російської армії, яка сьогодні намагається взяти, зокрема, Бахмут. Останніми днями ми можемо бачити, там, хто на різку дивиться його інтерв'ю, хто себе осилив і змусив подивитися все-таки повністю те, що він говорить. Як от вам видається, це для того, аби спеціально дезінформувати українські збройні сили, все, що він говорить? Бо він говорить про нестачу зброї, про те, що його не чують в Міноборони, про те, що якщо буде так тривати далі, то їм 2-3 тижні залишилося, в принципі, як приватні військові кампанії. Чи варто ділити на 3 все, що він говорить? Варто ділити більше, ніж на 3 все, що він говорить. Це все бутафорія, ніякого снарядового голоду в них немає. Як доповідають нам бійці, ті, що зараз на передових позиціях, це із 4-ї бригади оперативно-призначення рубіжі, наші інші побратими батальйону «Свобода», то ніякого снарядового голоду немає. Валять ртою вони дуже крепко. Місто вони донищують до руїн. Там, власне, вже руїни, і як такого міста в розумінні нормальної людини його не існує. Всі 100% будівель пошкоджені. Є будівлі, що знищені просто до фундаменту, випалена земля. Кацапи, якщо раніше вони били квадратом, квадратний кілометр на квадратний кілометр, повністю залишали воронку, там випалену землю, то зараз вони там намагаються бити вже межовано, це можуть бити і так само кілометр на кілометр, можуть бити 333 квадратних метри на 333 квадратних метри. Та все ж таки, для розуміння, це територія більше, ніж футбольне поле. Після їхнього залпу залишається там просто випалена земля і нічого більше. Ніякої інфраструктури в місті немає вже давно. Власне, ну, це просто руїни. А те, що заявляє Пригожин, єдине, що
можна повірити те, що в них є дійсно якісь внутрішні міжособиці, великі скандали, тому що вони ж там наподивимо вже кучу цих різних ЧВК, там і Газпром свої настворював, і там інші якісь там настворювали. Їх там кожен царьок намагається собі зробити як військо. Як ви думаєте, навіщо їм таке засилля оцих приватних мілітарних структур? Я скажу особисту свою думку, вона, власне, там зараз ніяких джерел не можна її підтвердити, це такі мої роздуми. Я думаю, що Путіну скоро вже там підготована йому труна десь до того, до Кобзона на концерт, що відправить. І думаю, там буде великий перерозподіл еліт, буде там ще велика різня всередині Кацапі, дуже крепка і дуже мощна. Я щиро сподіваюся, що це відбудеться як можна скоріше, і ми дуже дуже щиро радіючи за цим поспостерігаємо, як вони, як криси у відрі, б'ють там один одного. Та нехай би, пане Романе, я думаю, що Кобзон підготував Путіну місце в першому все-таки ряду, то нехай би пошвидше, але чи зміниться від нас сума від перестановки доданків? Знаєте, от від того, хто буде його наступником, наскільки ми зможемо відчувати себе безпечніше? Складно говорити, тому що Путін насправді це система, це не одна там людина. Та все ж таки, я думаю, це дуже підкосить, тому що Путін це зараз в світовому розумінні, це як втілення такого чистого зла, от і як просто втілення зла. І відповідно, коли втілення зла цього рухне якимось тим чи інакшим способом, то підкоситься, в принципі, думаю, і та система. А наша справа зараз свята, справа велика. Ми б'ємося за свою націю, ми б'ємося за своїх дітей, ми б'ємося за пам'ять про наших загиблих побратимів, які віддали життя за Україну. Ми б'ємося за пам'ять наших предків, і я щиро переконаний, що ми ту всю погань доб'ємо і, власне, ще пройдемо переможним маршем по руїнах тієї недоімперії. Звідки почнемо? З тих регіонів, які прикордонні, які зараз готуються, де вони, ну, серйозно десь посилюють свої оборонні спроможності, тому що так видається, що вони готові вже прийняти той факт, що війна потрохи переходить на їхню територію, чи ні? Ну, я думаю, там уже який буде наказ, де пройти, і туди, куди дійдемо. Будемо чекати, будемо сподіватися, що це буде. Особисто я б хотів прогулятися по Червоній площі з цим парадним маршем. Я, пане Романе, ще ось про що. Всі розуміємо, що ми напередодні великих подій. Так видається, десь підтримую думку міністра оборони, який каже про те, що, ну, тема вже трохи перегріта, вже дуже багато сказано. Всі точно знають, коли розпочнеться українська наступальна операція. Але розуміють, фактично, це і росіяни, і їхня армія. Чи намагаються вони активізуватися, скажімо, да? Ну, тобто, чи загострюються зараз на полі бою безпосередньо події напередодні українського контрнаступу? Кацапи зараз валять з усього, чого можуть. Та все ж таки наші сили оборони і наше військо теж готується до анонсованого контрнаступу. І ми з батальйону, в тому числі зараз на бойовому змагодженні, знаю багато інших підрозділів, які, побувавши в районі бойових дій, безпосередньо на Бахмутському напрямку, зараз відведені на дозмагодження і, відповідно, готуються, отримують все необхідне для того, щоб як можна швидше, як можна якісніше і з мінімальними втратами, що дуже важливо. Адже під час, для розуміння, під час будь-якого наступу втрати все рівно більше, ніж під час оборони. Щоб з мінімальними втратами з нашого боку вибити ту погань і, відповідно, нанести їм максимального ураження і максимально відправити як можна більше там в пекло тих всіх покидьків. Так і буде. Спасибі вам, пане Романе, що ви доєдналися. Дякую за коментарі. Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії Україна, доєднувався до нашого етеру. Спасибі.